Так, на Опелі нашому вже років два теліпається щось у цьому, у передку. Я не міг зрозуміти, що ж воно таке. Питаю брата, батька, кажу, те, не знаю. Оце зимню резину міняв, колеса, потеліпав і додивився, що шарові теліпаються, розбиті. Вон вона. Получається, ось оце все приблуда оця. Ось вона. На шаровій опорі. Ось. Думаю, видно. І вона розбита. Такий ось наконечник. Получається. Ось. Пильник пошкоджується, куча відео є про них. Ну, а це нова. Та я їх, типа, ми років 4 назад міняли їх на СТО. Ну, наверное, мабуть, поставили. Дешеві, як зараз, їхня ціна від 200 гривень до 1200. Так я купив за 700, усилені, виходить, видно, що потужніше. І так ось приходило, прийшлося болгарку зрізати гайку, бо прокручувалось. Ну, таке, поміняю і поділюся враженнями, чи допомогло. Нова є нова, поки пильник цілий, буде працювати. А тут пильник пошкодився. І шарова розбилася. А на шарові, виходить, сидить, ну, стоїть. Ну, по суті, все колісо, є амортизатор. Воно ж речагано. На речагу два сайлінблоки. Воно один, другий і шарова. Ото таке. Відкрив для себе, ніколи їх не міняв, не мав з ними справи, поки що до 30 років. А прийшов час навчитися, розібратися і зрозуміти, як і що до чого. Ото таке. Получається, одну шарну сторону зробив, але я там допускався помилок. Це спочатку відкручую на наконечнику гайку. Таким способом, що під домкрачую домкротом. Один у мене ж машина підомкрочена, а інший підомкрочую під низ шарову, кулькову цю опору. Ведешкою можу і кручу. Відкручую, йде важко, але йде. Не прокручується болт усередині наконечника. Слава Богу, бо там крутився, там я зрізав, там грався. Бо я не піддомкроти. Потрібно піддомкрочувати, відкручувати цю гайку, потім відкручувати три болти, які йдуть до речага, і знімати шарову. Потім ставимо новий наконечник, наживляємо гайку велику цю, ті болти прикручуємо і піддомкрочуємо знову під цю. В зворотньому, виходить, порядку. Збираємо, ставимо нову шарову. Ну, тут вона дужче розбита, чим з лівого боку. Це правий бік. То на три болти нову шарову вставили, наживили велику гайку, на три болти прикрутили. І піддомкрачуємо, і затягуємо нову гайку. І все. Відпускаємо, прикручуємо колесо і їдемо, перевіряємо, як, що у нас вийшло.